А що якби найбуденніші слова, які лунають у церквах щонеділі, виявилися, насправді, таємними посланнями? Посланнями, які залишили західноєвропейські вікінги понад 1000 років тому. Ого, звучить потужно. І дуже інтригуюче. Або от ще краще. Французька королівська родина має набагато більше історичних та юридичних прав на спадщину Київської Русі, ніж ті, хто сьогодні намагається привласнити її силою з Північного Сходу. Це взагалі звучить як зав'язка для якогось історичного трилера. Але саме до таких висновків підштовхує величезний масив документів, який ми сьогодні розбираємо. Наш сьогоднішній глибокий аналіз базується на аудіоесе під назвою «Рюрик вчить протистояти московитам». Так. І наше завдання – просто продертися крізь століття переписаних хронік і подивитися на реальні факти. Ми будемо досліджувати археологічні звіти, лінгвістичні парадокси та середньовічні аннали. Які, до речі, просто розривають на шматки класичні імперські міфи про ранню Русь. Але, знаєш, перш ніж ми з головою пірнемо в ці матеріали, варто зробити одну дуже важливу ремарку. 100%. Давай зробимо. Матеріали в нашій сьогоднішній підбірці – це не просто якісь там сухі академічні тексти, вони містять вкрай гостру політичну критику. Угу. Там є розбір пропагандистських наративів, згадуються конкретні промови сучасних політиків, інтерв'ю, тобто матеріал дуже політизований. Але наша з тобою робота сьогодні – це точно не грати в політику. Абсолютно. Ми не стаємо на чийсь бік і не підтримуємо жодну ідеологію. Ми тут винятково в ролі таких собі історичних детективів. Тобто ми відкладаємо в бік емоції та гасла, щоб подивитися винятково на математику, на дані розкопок та на логіку середньовічних документів. Точно. Перевіряємо, чи взагалі тримається ця авторська аргументація купи. Я цілком згоден. І саме тому ми залишаємо за дверима будь-які поточні дати, новини чи політичні події сьогодення. Ми просто сідаємо в нашу метафоричну машину часу і відправляємося на понад 1000-ліття назад. У 9 століття. Так, щоб зрозуміти, як історія працює як інструмент. Отже, почнемо з фундаменту. З людини, ім'я якої всі знають ще зі школи. З Рюрика. Саме так. Класичний міф, з яким ми всі виросли, звучить приблизно так. 862 рік, десь серед лісів і боліт, розсварені племена розуміють, що самі не впораються. Ага, і кажуть, порядку в нас немає, прийдіть і володійте нами. Точно. І ніби просто з повітря матеріалізується такий собі Рюрік, абсолютно без минулого, з порожнім резюме, і він так милостиво погоджується стати князем, але документи малюють кардинально іншу картину. Набагато цікавішу картину, я б сказала. І вона спирається не на якісь там пізні переписані літописи, а на синхронні європейські документи. Тобто ті, що писалися безпосередньо тоді. Так. Зокрема, на франкські аннали. Ксантинські, фульські та бертинські. Треба розуміти, що це не були якісь провінційні щоденники. Це офіційні, високорівневі звіти розвідки Франкської імперії. Ого! І от там фігурує такий собі Рорік Ютландський. Або Фризький. Дослідники надзвичайно переконливо ототожнюють його з літописним Рюриком. Отже, він був реальною історичною фігурою в Європі. Абсолютно. Цей Рорік зовсім не був безхатком з лісу. Він належав до династії Скельдунгів. На той час це була могутня дансько-рюгенська родина. Така собі середньовічна суперсила. Нічого собі. Більше того, Рорік був васалом франкських імператорів, наприклад, Лотара І. Він контролював Дорестат у Фрізії, це сучасні Нідерланди. І на той час це був один із найважливіших торговельних хабів усієї Західної Європи. Тобто це була дуже багата людина. Надзвичайно. У нього була своя морська імперія, потужний флот. Він брав участь у набігах на Англію. Його держава була справжньою таласократією. Таласократія – це морська держава, так? Так, орієнтована на море і торгівлю. І, до речі, він був офіційно охрещений ще у 820 році. Задовго до приходу на Русь. Так, при дворі імператора Людовіка Благочестивого в Інгельхаймі. Отже, давайте це розпакуємо. Бо це просто ламає всі стереотипи. Якщо перекласти цю біографію на сучасну мову, наш герой – це надзвичайно успішний транснаціональний генеральний директор. Дуже влучна аналогія. Він володіє контрольним пакетом акцій найбільшої логістичної компанії Західної Європи.
Веде переговори з імператорами, контролює морські шляхи, має просто величезний вплив. Угу. І тут у мене виникає величезний скепсис. Серйозно. Навіщо такому впливовому європейському магнату кидати свої розкішні маєтки в цивілізовані Фризії і вирушати кудись на східні окраїни, щоб правити якимись там розрізненими племенами? Звучить не дуже логічно, так. Це ж виглядає як абсолютне кар'єрне самогубство. Чому він взагалі на це погодився? Це надзвичайно правильне запитання, і відповідь на нього криється у тому, що нам треба змінити свою перспективу на те, чим були ці так звані східні окраїни. Так, що кажуть матеріали? Наші джерела наводять свідчення арабських географів 9 століття, зокрема Ібн Хордабге. Вони описують тогочасну Русь або Київський каганат зовсім не як болота з дикунами. А якщо? Це була гігантська, неймовірно багата держава. Вона контролювала критично важливі трансконтинентальні торгові магістралі. Шлях із Варягів у Греки – Вольський торговий шлях. Це були як головні автомагістралі того часу. Точно. І по них текли просто колосальні гроші. Срібло, хутро, раби, спеції. Для Роріка, який у Європі мусив постійно боротися за дрібні клаптики землі та інтригувати проти франків, це була неймовірна можливість. Тобто пропозиція взяти під контроль цю гігантську східну корпорацію – це було не пониження? Це був кар'єрний стрибок у космос. До того ж, це не було стрибком у повну невідомість. Скандинавські саги вказують, що його предки, зокрема дід Хальфдан Чорний, уже мали там свої інтереси. Тобто ґрунт був підготовлений. Так, їх навіть вважають засновниками деяких форпостів, таких як Чернігів. Виходить, це більше схоже не на крик про допомогу від безпорадних племен, а на таке жорстке злиття корпорацій? Або на запрошення топового антикризового менеджера зі своєю приватною армією? Абсолютно. Але тоді постає інше питання. Якщо він бере під контроль цю торговельну імперію, де його штаб-квартира? Згідно з класичною імперською моделлю, Рюрік спочатку прийшов і засів у Новгороді, Угу. В тому самому Новгороді. а вже потім ця влада нібито спустилася на південь, до Києва. Але тут, наскільки я розумію з матеріалів, ми стикаємося з просто епічним географічним парадоксом. Отак. Географія тут просто ламає мозок. Дослідники наводять дані археологічних розкопок академіка Валентина Яніна, і виявляється, що Новгорода Ільменського на Волхові у 862 році просто не існувало. Взагалі не було. Нічого не було. Взагалі. Що тут справді захоплює, так це механізм доказу. Це дані дендрохронології. Це по кільцях дерев. Саме так. Дендрохронологія аналізує кільця на дерев'яних колодах. Товщина кілець залежить від клімату конкретного року. Тому науковці можуть точно, буквально до року, сказати, коли було зрубане дерево для будівництва хати чи мостової. І що показали ці кільця в Новгороді? Вони невблаганні. Найдавніші шари Новгорода на Волхові датуються лише серединою X століття. Тобто майже на 100 років пізніше умовного приходу Рюріка. Саме так. Слухай, це ж як стверджувати, що ти відкрив головний офіс на Манхеттені за 100 років до того, як там збудували перші цегляні будинки. І взагалі придумали назву Нью-Йорк. Дуже точне порівняння. Але поясни мені таку річ. Літописці ж не могли просто взяти і вигадати географічну точку з повітря. Куди насправді міг прийти Рюрік, якщо того Новгорода ще не було в природі? Тут автор джерела пропонує надзвичайно елегантне розв'язання. Він спирається на трактати візантійського імператора Константина Багрянородного, там згадується місто Немогард. Немогард? І що це за місто? Швидше за все йдеться про Новгород Сіверський. Це був центр могутнього слов'янського племені сіверян. Його археологічні шари набагато давніші і цілком відповідають тому періоду. А географічно він підходить? Ідеально. Він лежить на Десні і чудово вписується в логістику тогочасної держави як східний центр Київського каганату. А сам Київ на той час? А Київ існував задовго до Рюрика. Джерела чітко фіксують похід київських правителів Аскольда і Діра на Константинополь ще у 860 році. Тобто за 2 роки до того, як Рюрик взагалі зібрав валізи, щоб їхати на схід. Точно. А якщо ми подивимося трохи вперед на територію майбутньої Московії, яка зараз так активно намагається монополізувати цю історію,
то Москва вперше згадується лише у 1147 році. Це ж майже 300 років після подій, про які ми говоримо. Більше того, коли Московія пізніше почала експансію, вона зовсім не захищала спадщину реального Новгорода, вона її жорстоко знищила. Ти маєш на увазі вже Ільменський Новгород. Так. Документи детально описують битву на річці Шелоні 1471 року, потім анексію Новгородської республіки, коли зняли їхній вічовий дзвін – символ свободи. Символ демократії того часу. А у 1570 році Іван Грозний влаштував там просто кривавий погром. Це були масові страти. Еліту міста тисячами топили під льодом у Волхові. Жах. І тут розкривається глибинний сенс. Держава Рюрика була талосократією, морською, відкритою, торговою імперією з контактами в Європі, а Московія будувалася як телорократія. Телерократія – це влада землі. Так, закрита суто континентальна держава, зосереджена на жорсткій централізації та постійному земельному розширенні. Це фундаментально різні цивілізаційні світи. Отже, якщо Рюрик і його оточення принесли цей абсолютно інший європейський світогляд, вони просто мусили залишити якийсь слід. Неможливо принести нову еліту і не змінити, хоча б те, як люди спілкуються. 100%. І ось де стає справді цікаво. Ми доходимо до лінгвістичних скам'янілостей. Ми ж усі звикли вважати, що релігія і культура прийшли на Русь винятково з Візантії, після офіційного хрещення. У 988 році, так? Але автор наводить перелік базових слів, які повністю, просто вщент ламають цю візантійську монополію. Це дуже сильний аргумент. Справа в тому, що християнство почало проникати на ці землі набагато раніше. І принесли його ті самі хрещені варяги та місіонери із Заходу. З Європи. Так. Давайте подивимося на етимологію. Базове слово «церква». Можна було б очікувати, що воно походить від грецького «еклезія». Але ні, воно походить від старогерманського «кіріка». Нічого собі. Слово «хрест» не від грецького «стаурос», а від давньоверхньонімецького «кріст». Священника називали словом «піп», що походить від германського «фафо». Фафо. Звучить дуже по-німецьки. А вівтар веде своє коріння до латинського «алтере» через германське «алтери». І навіть слово «піст», тобто утримання від їжі, походить від германського «фасту». Тобто вся ця фундаментальна релігійна лексика, вона латинсько-германська. Уся. Але почекай, тут потрібне пояснення. Я маю запитати. Київська Русь офіційно прийняла християнство від Візантії, разом із грецькими священниками і грецькими книгами. Чому тоді ці старі германські слова просто не зникли? Це логічне питання. Чому візантійська машина їх не стерла і не замінила на свої, правильні грецькі терміни? Тому що мова – це надзвичайно вперта річ. Особливо, коли вона вже вкорінилася в масах. Механізм такий. Коли якась концепція стає частиною щоденного життя звичайних людей, жодні декрети зверху не можуть її легко змінити. Тобто люди вже звикли так говорити? Саме так. Задовго до офіційного хрещення на Русі вже були величезні християнські громади. Наприклад, у договорі князя Ігоря з Візантією від 944 року є цікава деталь. Що там? Там чітко прописано, що значна частина його дружини клялася дотримуватися угоди в Соборній церкві святого Іллі на Подолі в Києві. Це вже була велика інституція. За понад 40 років до офіційного хрещення. Так. І коли візантійці прийшли масово хрестити Русь, вони виявили, що люди вже мають свої слова для цих явищ. Їм просто довелося адаптуватися до існуючого мовного середовища, яке було сформоване західним впливом. Це вражає. Ми щодня використовуємо ці терміни, і вони є прямими доказами того, що первинний імпульс Русі був європейським. Але чи є ще якісь докази цієї ранньої інтеграції, окрім слів? О, так. І тут на сцену знову виходять бертинські аннали. У записах за 839 рік є дуже показовий епізод. 839-й – це за 23 роки до так званого покликання Рюрика. Точно. До двору франського імператора прибуває посольство від візантійського імператора. А разом з ними прибувають посли від народу, який називає себе Рос. І їхній правитель носить титул Хакан, тобто Каган. І що з ними було?
Франський імператор поставився до них із підозрою, провів розслідування і з'ясував, що етнічно вони шведи, свеї, але представляють зовсім іншу державу. Чому ця деталь настільки важлива? Тому що це доводить механіку державного будівництва. У 839 році Русь уже мала не стільки складний державний апарат, що могла відправляти повноцінні дипломатичні місії через усю Європу. Це просто малює картину надзвичайно розвиненої держави, яка була невід'ємною частиною європейського ландшафту. Абсолютно. Але слухай, якщо ми маємо таку могутню імперію, логічно, що сьогодні точаться битви навколо того, хто є її справжнім спадкоємцем. Сучасні міфи дуже люблять апелювати до права крові і до прямої спадкоємності від Рюрика. Що наші матеріали говорять про ці претензії? Вони беруть ці претензії і дуже скрупульозно розбирають їх на молекули, буквально через генеалогію. Якщо ми подивимося на династію Калитовичів, які правили в Москві, Угу. то багато істориків виводять їхній рід від бояр Кучковичів. Це ті самі, що колись організували вбивство князя Андрія Боголюбського. Іван Грозний, звісно, приписував собі походження від Рюрика і навіть, уяви собі, від римського імператора Августа. Від Августа? Серйозно? Так, але це робилося суто заради престижу на міжнародній арені. Паралельно він також виводив свій рід від чингізидів, нащадків Чингісхана, Навіщо йому ще й Чингісхан? щоб легітимізувати свою владу над залишками Золотої Орди. А щодо династії Романових, то з точки зору класичної європейської монархії вони взагалі розглядалися як нелегітимні. Чому? Їх же обрали на Земському соборі. Тобто це була просто компромісна боярська родина. Вони не мали прямого монаршого права крові. Отже, що все це означає? Якщо московські царі не мали цього славетного кровного зв'язку, то хто його мав? Де реально збереглася ця лінія? Справжня лінія спадкоємності, яка не переривалася, збереглася на Заході та на територіях самої України. По-перше, це французькі королі. Так, це відома історія про Анну Ярославну. Донька Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за короля Франції Генріха І. Їхній син Філіп І і всі наступні королі з династії Капетінгів, Валуа та Бурбонів несли в собі пряму кров київських князів. Це фантастика. До речі, матеріали наводять цікаву візуальну гіпотезу. Славетна французька королівська лілія – фльор де лі. Вона могла бути стилістичною еволюцією тризуба, символу Рюриковичів, який Анна привезла з собою. Нічого собі. Оце деталь. А по-друге, це українські аристократичні роди – князі Острозькі, Заславські, Вишневецькі. Вони були прямими, беззаперечними нащадками Рюрика. Володіли величезними землями, мали власні армії. Такі собі некороновані королі на цих територіях. Точно. І саме через них державницька традиція природним шляхом перейшла в епоху Речі Посполитої, а згодом до козацької держави. Це створює абсолютно парадоксальну ситуацію. Якщо ми почнемо грати за правилами тих, хто виправдовує свої дії історичними правами, Так. то виявиться, що Франція, Данія або Нідерланди мають набагато солідніші документи на спадщину Київської Русі. Європейські королівські двори виявляються ближчими родичами, ніж ті, хто будує на імені Рюрика агресивну ідеологію. Абсолютно. І якщо ми пов'яжемо це з ширшою картиною, то зрозуміємо, чому автори цих досліджень так глибоко копають. Чому вони піднімають франські аннали чи розбирають кільця дерев у Новгороді. Щоб розібратися в правді. Щоб захиститися. Ми живемо в епоху, коли історія є одним із головних інструментів впливу, коли ви знаєте, звідки походять ваші слова і які реальні династичні зв'язки існували, вам неможливо нав'язати вигадану спільну колиску. Знання стає бронею. І це повертає нас до того, що ми почали сьогоднішній розбір. Ми не просто читали сталі хроніки. Новгород повернувся у своє реальне 10 століття. Рюрик виявився прагматичним європейським топ-менеджером. А літописи заговорили голосами шведських дипломатів і франських місіонерів. Цей аналіз чудово доводить, що історія – це не пряма лінія, яку можна накреслити під лінійку заради чиїхось амбіцій. Це складна мережа культурних обмінів. 100%. Віддавати своє коріння і свої досягнення лише тому, що хтось інший кричить про них гучніше – це фатальна помилка. Треба досліджувати першоджерела. І наостанок.
Ми багато говорили про те, як слова «вівтар» чи «хрест» приховують у собі пам'ять про лицарів та королів тисячолітньої давності. Ці слова вижили попри падіння імперій та війни. Такі звичайні щоденні слова. Тому цікаво замислитися, які ще звичайні слова, які лунають у транспорті чи за чашкою кави, насправді є таємними картами зниклих цивілізацій? Які ще звуки ховають відгомони стародавніх морських маршрутів, що лише чекають на свого дешифрувальника? Це залишає величезний простір для роздумів. Досліджуйте і не вірте жодним табличкам, поки самі не перевірите компас.